Доброго дня, пані та панове. Вітаємо вас у Edem Golf Club. Сьогодні у нас грандіозне закриття сезону 2021, а це означає, що попереду на нас чекає запекла боротьба, неймовірні емоції, ну і, звісно, класний настрій. Отож, ми розпочинаємо. Дякую Едему за чудове поле, на якому в майбутньому, я думаю, будуть приходити на змагання найвищого рівня і чемпіонати Європи, і навіть там райдер-капи, де світові зірки, можливо, приїдуть. В моєму рейтингу це поле займає високий рівень, і для мене це 137-е поле, яке я грав, і мені здається, що я хочу на це поле повертатися кожен раз. Пані та панове, сезон 2021 у Edem Golf Club. Ми офіційно оголошуємо закритим ваші оплески.